Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, дівчата, ненько моя Україна, нескорена наша люба батьківщина. Вітаю тебе. Зараз 5 хвилин до першої години. Сьогодні у нас п'ятниця. Я не ходила за продуктами, вирішила, що воно мені не треба. Я в середу багато набрала, хвате. А сьогодні я проїхалась по магазинам, бо мені ж треба на завтра приготувати посилку, як відіслати посилку своїм. Зараз покажу вам, яка погода. Така прохладна, мінус один. Бачите, трохи-трохи снігу тут у нас у районі. У тому, в городі немає, вже потаяло все давно. От, батареї теплі, страшні теплі батареї. От. Так я оце й вирішила, не поїду я у той, як він називається, за продуктами, а піду, зроблю те і куплю те, що мені треба. Дуже багато накупила і віщей, і харчів, зараз вам все покажу. Взяла отаких три сири по кіло 250, бачите, кіло 250, кіло. Дві одішлю своїм по сиру на кожну сім'ю, це оставляю собі. Три ковбаси взяла. По 650 грам, бачите, хороша. Ой, вона така, оця смачна ковбаса. Отака ковбаса, як колись, як тільки Лідл відкрився, була в них ще друга ковбаса, така у таких у вілочках, у таких, у колечках, у синіх бумажках і у красних, так у дуже, ні, у зелених і у красних. Тоді у зелених якось швидко її вивели з продажі. А в красних оставалася ще довго-довго, а тоді її вивели. Ой, вона коштувала, там було, мабуть, 300 грам. Да, я так думаю, що їй було 300 грам. І стоїла вона євро 99. І така була добра ковбаса. Ой-ой-ой. Ця теж добра. Дуже добра. Салямі. Це салямі. От. Так сказати, холодного копчення салямі. Салямі дуже добре. А це купила такий Вільгельм. Вільгельм. Бачите, на 50% був скидка. Сосиски такі. Мене покажу, що я наготовила. Тоді оце у арабському магазині купляла, бо я і в арабському була. Це по 5% творожок. Купила дві пачки. Він хороший срок до 27.12, бачите. І дві сметанки. Взяла одну на 20%, а одну на 15% сметанку взяла. От. Оце те, що взяла у арабському, оце і дві сметанки. Оце взяла в Лідлі. У мене на Лідл була така картка. Ну, її ж зняли, забрали, бо вона ж кончилася. Це такий подарунок, карточка. Це мені таку картку подарували із моєї телефонної компанії. Чого подарували? Ну, воно вам не треба. Подарували та й подарували. Я дуже вдячна, що подарували. Отак от. А тоді ще це в мене один подарунок. Бачите, отакий в мене ще один подарунок. Це подарунок англійський чай. Бачите, написано англійський чай. Уже я відкрила одну. На перше число, вчора ж було перше, я відкрила. Це календар. Ось, бачите, відкрила першу. Ось тепер другу буду відкривати. Де воно у нас друге? Друге, де ти єсть? А, ось воно. Ось відкрию отак от. Так, зараз підождіть. Так, надавлюєш. Покажу вам, які тут такі красиві мішочки. Мішочки такі, вони з того, з такої шовкової якоїсь ткані, такі, бачите, мішочки, не бумажняні, а такі мішочки. Ой, який запашний, ой, який же запашний чайок. Оце буду пити зараз, оце все показую вам, і тоді буду пити чайок. Красиве таке оформлення, ой, витяглась вірьовочка. Отакий мені подарунок подарували. Я вам скажу, він не дешевий. Англійський чай, бачите, англійський. Те, щоб. От. Дуже добрий, дуже смачний чайок. Він майже
Тут і фруктовий, і зелений, і білий, і чорний, і всякими, і з медом, і з чим тільки немає. Ну, це, бачите, дівчата, ті, що живуть тут у нас у Фінляндії, йдіть, купляйте, у рекламі була оцей, ну, сир він цей завжди, я чого беру, я один раз поклала, не було сира того Олтермані, я купила отакий, поклала, і Настюша мені пише, мені такий більш сподобається, купляй завжди такий сир. Ну, добре, добре, а скільки я подивлюся, скільки він тут процентів на жиру, скільки він тут на жиру процентів. Де воно тут? Ну, тут же ж десь. 27%, бо 27, бачите? 27%. Хороший, це хороший жирний сир. Так що це я довольна, що це я купила. Так що, дівчата, хто тут живе, ідіть купляйте. Ковбаса сьогодні і завтра по скидкам буде. Ну, а творожок, я не знаю, якщо у вас є такі арабські магазини, то, мабуть, і такий творожок є. Тоді покажу вам, що я сьогодні з утра ж, я ж рано встаю, що я приготувала. Оце давали, бачили мені той гарбуза давали. Так я зварила гарбузову кашу з тим, з слівками. Ой, хороша, добра, вже куштувала. А це собі гречану кашу зробила, тож у мене купила Вільгельму, духовочку поставлю. І оце поїсти кашка, а це на закусочку. Я люблю оце з гарбуза кашка, така добра, що як сливки в мене 15%. Так, представляєте, яка добра їжа. Ну, оце ж, значить, я вам показала, да? Отака в мене була картка із Лідла. Ну, йдемо далі, йдемо. Показую далі, що купила. Все, оце все купила в Нью-Йоркері. Усе в Нью-Йоркері. Бачите, купила три зовсім одинакові футболочки. Оце розмір для Настюші С-ка, оце для Ані М-ка. А це для себе взяла XL-ку. Ну, думаю, чого не взяти, воно хороша така, фактура така, у рубчик така, бачите, фактура. Усе по євро, стоїла 6,99, тепер по євро, оце взяла. Тоді далі, оце такі Анічки взяла, стоїли 9,99, а тепер євро. Шорти такі, такі вдома ходить у їхньому колхозі, у дворі. Вони ж у мене у своєму домі живуть, дуже хорошо ходить. А це Настюші взяла на спорт. На Аню не було такого євро, а стоїли 7,99. От. А це я взяла, бачите, двоє собі взяла. Чого взяла? Я ж на спорт не ходю, я у шортах не гуляю. А взяла чого? Зараз вам розкажу. Оці стоїли 9,99. А ці 7,99. Ну, оці може так і носитиму. Вони з карманчиками, тут на вірьовочки затягуються. І ці з карманчиками. Та може й ті. Ну, я взяла їх для того, щоб носити оце, якщо морози ударять, да? Отак от надівати тонесенькі трусики, маленькі такі. Ну, як завжди ми надіваємо малесенькі. Ну, дівчата всі знають. Не стрінги. Ні-ні-ні-ні-ні. Я люблю такі високі, щоб з високою талією, щоб пуза підтягнуть. Отакі. А тоді наверх оці, а тоді ще гамаші, а тоді ще топа хоусу на сінтіпоні штани. Оце так, як одіваюся, як я йду за харчами. Бо там стоять 3 години, це довго, і щоб не змерзла. Оце, як ото у молодості казали, кормілиця, щоб не змерзла, да? Угу. Та що то? Спереду кормілиця наша. От. Щоб вона не змерзла, так її треба берегти. А її треба і зараз берегти ще більше, ніж у молодості, бо у молодості вона туди-сюди пригала, та кормілиця. Зараз вона вже ніде не пригає, але як у неї якісь проблеми, так іти до врача стоїть 41 євро до врача. А ще і щоб дозаписатися у нас до гінеколога, оце дівчата ті знають, що тут живуть, так це проблема страшна. Ідіть учасно, а учасно один прийом до гінеколога, там оте таке-сяке пороблять, всі там мазочки поберуть туди-сюди, і заплатиш 250, а то й 300 євро, а ще й УЗІ зроблять внутрішнє, так ще оце якраз до 300 євро. Ну, це вам розказала. Я ходю раз у один рік або у півтора, це треба вже дзвонити до врачихи, та вона, бо в мене ж оце ж
з мочовим проблеми, і мене записують без проблем. Ну, 41 євро віддай. Ну, слухайте далі. Значить, отаку Настюші купила есочку. Бачите, есочку таку 9,99 стояло. За євро теж. Все по євро. Все по євро. І ще оце останнє, що купила. Оце красну собі таку, бо зелених не було. Я люблю зелений колір. Не було на мене. Елічка купила за євро. Бачите, скільки стоїла? 7,99. І з дівчаткам своїм купила. 7,99. А ну, давай, фіксіруйся. А по євро. Оце Ані Емочка. Оце Настюші есочка. Оце тільки оце показала, Настюші сфоткала. Вона каже, бери, я буду вдома ходити замість плаття. Ну, хороше, а чого не купить. Ну, футболочки такі можна і літом ходити. От, штанішки на спорт оце. На Анічку не було такої маєчки ніякої. Вона якраз і не коротка, я б могла її таку теж купити. Вона хороша тут така, бачите, на тих, на вірьовочках отут підтягуються. Красива така. От. Ну, я піду ще, я піду ще. Завтра не, бо в мене ж завтра платний проїзд. У понеділок піду, бо в понеділок я не піду за харчами до нас. Я покажу вам, де я піду. Бо в нас у понеділок ідуть з дітками. Перші, тоді буде очередь страшна. Понеділок у нас 5-12. Біля поліції будуть давати, отуди я й піду. Отуди я й піду. От. Так що, хорошо, а перед тим, ну, як у 9 я їду завжди у город, поїду, походю, подивлюся кругом усе, що може ще щось вивисять. Ну, зараз оце вивісують тільки отаке літнє. Як ще будуть шорти якісь дівчатам своїм по євро, ще візьму шорти, от. Ну, а що по євро не взяти? Воно ж таке, оце, знаєте, на один сезон, тут є ж кармашки чи немає? Ні, нема. Тут нема кармашків. На один сезон оце односив та й викинув, та й все. За євро й не жалко. Євро це у нас тепер 39 гривень. За 39 гривень, мої ріднесенькі, нічого не купиш. От отак. Оце вам все показала, розказала. Отакі в мене покупочки, отакі в мене товари, довольна. Оце літнє посилати не буду нічого, не буду. Ні, Настюші пофотографірую, може таку футболку вона буде носити під світер. Ну, Яня може б носила. А отаке пошлю, у них зараз тепло у хаті. От, так я пошлю. От. Оці спортивні, оці, да, Настюша піде на спорт, вона ходить на спорт, так буде одягати. Ну, зберу. Я так уже полічила, що в мене посилка буде, мабуть, кілограм 15. Ну, нічого. Я довольна. Я довольна. Чим більше я положу, тим я буду більш уверена, що в них все буде їсти і буде що тепленьке одягати. Тепло у мене багато, і носки в'язані. Все я придбала, все в мене є, все я їм передаю. Ну, в общем, це все. На цьому я буду закінчувати. Напишіть, мої рідненькі, як вам сподобалися подарунки від баби Наталки для сім'ї. Я завжди їм купляю, бо я їх дуже люблю, дуже скучаю. Зараз не можу поїхати. Самі знаєте, яка у нас зараз ситуація. Тобто, як оце тільки все закінчиться, ми вже ждемо, не дождемося. Хлопці наші рідні, дівчатка наші рідні. Одна надія на вас, одна надія. Європа, Америка допомагає, всяку техніку дає таку, хорошу таку продвинуту техніку, а на вас уся надія. Мої ріднесенькі, тримайтеся, тримайтеся, визволяйте нашу неньку Україну. От отак, так що бувайте здорові, до побачення, хороших вам вихідних, завтра субота, тоді буде неділя, хорошо проведіть, а вам, мої ріднесенькі, всі, хто мене дивиться, дівчата, хто живе в Україні, щоб усе у вас було тихо і гарно, щоб усе у вас було, як колись у нас до 24 лютого, щоб отак от у нас було все тихо і гарно. Бувайте здорові. Пока.